Вітання шанувальникам спорту та фізичної культури. В ефірі телеканалу «Авер» черговий випуск традиційного тижневика «Все про спорт». Хеллоуін став справжнім страшним сном для наших футболістів та баскетболістів у чемпіонаті України. Про це та багато іншого сьогодні у нашій програмі. Тож не будемо затягувати час і перейдемо до головного. Попередній тиждень був насиченим для футболістів Луцької Волині. Хрестоносці повинні були зіграти одразу два домашні поєдинки у рамках першої ліги чемпіонату України. У першому із них в понеділок підопічні Василя Сачка змагалися із житомирським Поліссям, яке ще не знало гіркоти поразок перед вояжем до Луцька. І нашій команді таки вдалося продовжити хорошу серію в чемпіонаті та зламати міцний житомирський горішок. Дивимося перший сюжет нашої програми. У звітному матчі на поле вийшов склад, який у минулому турі перемагав «Альянс», а Іван Цюпа зіграв свій ювілейний 200-й матч у професійній кар'єрі. Сама ж гра не надто тішила гольовими моментами. Волинь уже на першій хвилині воліла хитро розіграти штрафний удар, однак комбінація Валерія Болдинкова та Владислава Приймака не вдалася. Згодом пробував Богдан Оринчак, однак м'яч прилетів до рук Антону Яшкову. У середині тайму ледь збивчої позиції головою не пробив Джемаль Кизилатеш, а Сергій Сімінін з льоту на підбиранні пробив вище воріт. Пізніше не реалізував перспективний штрафний Євген Протасов, а Оринчак так само здалеку не влучив у ворота. Тож відпочивати команди пішли за рівного рахунку. Я не можу там сказати, що це була саме. Я не можу сказати, що це була найбільш яскрава наша гра. Однак завдання стояло не пропустити, і мене тішить, що уже ряд ігор ми граємо на нуль, і позаду ще не без помилок. Однак з'являється якась солідарність. Без ошибок, ну, появляється хоч якась солідність. На початку другого тайму неточними ударами по воротах обмінялися Євген Трояновський та Віталій Приндета. Двічі загрожувати воротам суперників міг Амбросій Чачуа, однак його удари труднощів голкіперу гостей не принесли. На 70-й хвилині дуже небезпечний пас у нашу карну зону пройшов на Ростислава Тарануху. Однак його несильний удар майже у порожні ворота нейтралізував наш захисник. А ще за дві хвилини відкрили рахунок волиняни. Після подачі з кутового та боротьби у штрафному майданчику суперників вдало на підбирання зіграв Оринчак, який підхопив м'яч та класним дальнім ударом відправив кулястого у дальній кут воріт Яшкова. 1-0. Активно дебютував за Волинь Джуліан Руф'є Кейта, який двічі міг загрожувати воротам гостей, однак не зумів акцентовано пробити у рамку. А на 84-й хвилині гри найкращий момент для взяття воріт мали гравці Полісся. Андрій Понедільник зряче пробував у дальній кут воріт хрестоносців, однак Владислав Леванідов врятував команду. А відтак Волинь святкувала мінімальну перемогу. Рівень індивідуальних дій гравців в якийсь момент... Рівень індивідуальних дій гравців у якийсь момент може вирішити підсумок гри. Оринчак дуже добре виконав удар, і це виконання принесло Волині перемогу. Думаю, якби ми не помилилися в тому епізоді, ми би не програли гру. Якщо б ми не ошиблись в цьому епізоді, я думаю, ми б не програли гру. Радує те, що ми б'ємо по воротах. Тішить те, що ми б'ємо по воротах. Не тішить те, що часто б'ємо вище воріт. В цілому вважаю, що ми трохи більше сьогодні хотіли та були ближче до перемоги. І я дуже радий, що ми сьогодні виграли. Дуже радий, що ми сьогодні виграли. Уже за декілька днів волиняни змагалися із краматорським «Авангардом». До матчу наша команда підходила з хорошим настроєм. Іван Цюпа проти Полісся відіграв свій 200-й матч у професійній кар'єрі, а капітан Сергій Сімінін готувався до 250-ї офіційної гри саме у складі Волині. Утім, в геловінську суботу на луцьких гравців чекав справжній футбольний шок. У матчі проти «Авангарду» Волинь одразу захопила ініціативу. Гольові нагоди підопічні Василя Сачка почали створювати у середині першого тайму. Спочатку з лінії карної зони пробив Амбросій Чачуа, однак м'яч лише трохи не влучив у дальній кут. Згодом після подачі ювіляра Сергія Сімініна, який зіграв свій 250-й матч за Волинь, з льоту не влучив у ворота Богдан Оринчак. На 35-й хвилині волиняни двічі загрожували воротам гостей після кутових ударів. Спочатку ледь не виграв боротьбу прямо на лінії воріт Максим Войтіховський, а вже за хвилину та Якубенко відвів загрозу після прямого удару з кутового від Чачуа. У підсумку на перерву команди пішли без забитих голів. Ми не та команда. Ми не маємо такого рівня майстерності, щоб обігрувати на одній нозі. Старалися, однак ті моменти, які створювали, потрібно реалізовувати. Які створювали, треба реалізовувати.
У другому таймі Волинь продовжила облогу володінь Якубенка. На 58-й хвилині цілий ряд гольових моментів розпочав Іван Цюпа, з потужним ударом якого впорався голкіпер «Авангарда». Невдовзі після кутового дальню стійку замикав Віталій Приндета, однак ударом головою не влучив у ворота. А після передачі Артура Рябова Амбросію Чачева лише трохи не вистачило для того, аби влучити у дальній верхній кут. Голкіпер гостей піймав справжній кураж. На 70-й хвилині він витягнув з дев'ятки м'яч після удару головою Войтіховського, а після цього супершанс мав Владислав Приймак, який з близької відстані спочатку не зумів пробити уже лежачого Якубенка, а потім добив вище воріт. А на 81-й хвилині доля жорстоко покарала Волинь за нереалізацію. Після подачі кутового захисники хрестоносців відбилися, однак на підбиранні здорово зіграв Дмитро Шинкаренко, який з лінії штрафного майданчика реалізував перший гольовий момент гостей 0-1. До завершення матчу волиняни могли відігруватися. Приймак не реалізував дві можливості, в одній з них пробивши у свого гравця, а Войтіховський, який в кінці матчу грав на вістрі атаки, після подачі Сіміні набив з льоту, однак неймовірний сейв знову здійснив Якубенко. Настроїлися таку на бойову гру, плюс ще й погодні умови. Налаштовувалися на бойову гру, плюс погодні умови та важкувате поле. Гра такою і вийшла. Бойовою. Можливо, надто багато комбінацій не було, а багато боротьби. Нам сьогодні пощастило. Забили гол та виграли 1-0. Нам більше повезло сьогодні, забили гол, виграли 1-0. У нас ще дуже багато роботи. У нас ще дуже багато роботи. І якщо хтось думав, що вже багато досягнув і ходив з високо піднятою головою, то потрібно було б хоча б витискати максимум з того, що ми сьогодні створювали. Це найгірша подія за весь час, що у мене був. Я дуже засмучений. Событие за все время, що у мене було. Я дуже розстроєний. Фінальний свисток зафіксував абсолютно нелогічну та несподівану поразку Волині. Виправитися за невдачу наші футболісти зможуть уже в наступному турі. 5 листопада на виїзді вони зіграють поєдинок проти одного з лідерів чемпіонату – гірника спорту з Горішніх Плавнів. Не зуміли перервати неприємну тенденцію попередніх вихідних і гравці Волині-2. Після розгрому Карпат у Львові підопічні Альберта Шахова розраховували на позитивний результат і в домашньому матчі проти команди «Чайка» із Петропавлівської «Борщагівки». Утім, більш досвідчений у змаганнях другої ліги суперник вміло зіграв на помилках молодих хрестоносців та повіз з Луцька усі три очки. Дивимося наступний сюжет нашої програми. У звітному поєдинку перші хороші нагоди для взяття воріт були саме у Волині-2. Зокрема, на 14-й хвилині Назарій Богома стрімко прорвався крізь захист суперників, однак відправив м'яч і повз голкіпера, і повз ворота гостей. А от у середині тайму ситуацію здорово напружували якраз гравці «Чайки», які створили одразу декілька хороших нагод. Однак ані Андрію Бартошуку, ані Максиму Лещенку відзначитися у воротах Волині-2 не вдалося. На 30-й хвилині гості здобули 100% можливість відкрити рахунок в матчі, заробивши пенальті після сумнівного фолу Слава Мороза. Утім, Арсеній Куркодим став героєм дуелі з Володимиром Тименком, відбивши удар кращого бомбардира гостей. А ближче до завершення тайму рахунок могли відкривати уже хрестоносці. Спочатку удар Богдана Кобзаря потягнув голкіпер «Чайки» Дмитро Іванов, а у другому випадку після подачі з флангу наш форвард пробив у бокову стійку воріт суперника. Не встигли волиняни розчаруватися у своїх атаках, як таки пропустили гол у роздягальню. Олександр Ярмак з лінії карної зони з рикошетом від захисника відправив м'яч у ворота, а наш голкіпер був безсилим 0-1. А настраювалися, ну як на звичайну календарну гру. Ми налаштовувалися як на звичайну календарну гру. По тренувальному процесу та усім інших моментах претензій до хлопців не було, як і по самовіддачі сьогодні на полі. Так, є деякі футболісти, які сьогодні зіграли не так, як повинні були, і прикро, що це якраз були лідери команди. Які сьогодні зіграли не так, як повинні були зіграти. І найобідніше, що це лідери команди. Волинь-2 після перерви заграла набагато активніше та отримала заслужені плоди своїх атак. Хрестоносці заробили пенальті у ворота гостей за фол проти Дмитра Янчука, а Назарій Богома без шансів для голкіпера виконав вирок арбітра 1-1. А ще за декілька хвилин кращий бомбардир Волині-2 міг забивати з гри, однак воротар команди суперниці відчайдушно кинувся під удар практично в порожні ворота і врятував свою команду. У середині тайму гості знову шокували волинян. Після подачі з флангу наш захист застиг на місці, а з-під нього вигулькнув Емін Сафіханов, який переправ кулястову порожній кут 1-2. Ще за 5 хвилин знову святкували гравці «Чайки», а Сафіханов знову знайшов свій шанс і з-під тієї ж стійки точно пробив у ворота 1-3. До завершення матчу гості не раз могли скористатися помилками Волині-2, яка стрімголов намагалася відігратися, і вже у компенсований арбітром час м'ячем у карній зоні в руку влучили Вадиму Лучці. Наш півзахисник завершив матч, отримавши другу жовту картку, а Максим Лещенко переконливо з точки встановив підсумковий рахунок матчу 1-4.
Ми готувалися до цієї гри, ми просматривали Волинь. Ми готувалися до цієї гри, ми переглядали Волинь з Карпатами. Команда нам сподобалася, і тому ми налаштували хлопців на дуже непросту гру. Адже є дуже хороші хлопці у вашій молоді. Але, в принципі, результат є. У молодіжі. От. Ну, в принципі, результат є. Це дуже негативний результат в плані психології для усіх нас. Я ще раз повторюсь, по тренувальному процесу і по тому, як ми сьогодні рухалися на полі, на 1-4 ми не награли. Двигались по полю, в принципі, ну, на 4-1 ми не награли. На жаль, Волинь 2 не зуміла продовжити переможний шлях, однак уже наступного тижня підопічні Альберта Шахова зіграють ще один домашній поєдинок. 7 листопада хрестоносці зустрінуться із Оболонью 2. Тривають гарячі баталії під кінець нашого обласного футбольного сезону. Так, крейсерський хід під завершення сезону набрав луцький «Вотранс». Чинні чемпіони Волині серед тижня потужно привітали із днем народження одного зі своїх лідерів – Тараса Михайлика. У матчі проти Боратина підопічні Олега Герасимюка уже в першому таймі двічі скористалися помилками гостей в обороні, а двома м'ячами відзначився Владислав Полетій. А після цього лучани лише збільшували свою перевагу. А голами відзначався і зірковий дует іменинника Михайлика із Артемом Федецьким. Фінальний свисток арбітра зафіксував більш ніж переконливу перемогу «Вотранса» з рахунком 6-0. Уже цього тижня луцький клуб зіграє чи не найбільш вирішальний матч сезону. На виїзді у битві за найвищі місця «Вотранс» зійдеться із нововолинським «Шахтарем». Продовжили свій неймовірний хід гравці «Вотрансу» в обласному кубку. В останньому чвертьфінальному матчі змагань лучани – переконливо переграли одну із найбільших сенсацій турніру – маневецький будівельник, який до цього зламав опір чинних володарів Кубка з ЛСТМ. У підсумку вотранцівці святкували перемогу з рахунком 7-0. У півфіналі лучани зустрінуться із чемпіонами першої ліги цього сезону – Горохівським агропродуктом. А вже у фіналі в шосте у своїй історії футболісти Коваля Волині. Вони своє півфінальне протистояння грали проти непримиримого у цьому сезоні суперника Шахтаря. У напруженому матчі долю вирішив єдиний гол ковальчанина Дмитра Романюка, який і вивів команду до вирішального етапу змагань. А хто ж складе ковальчанам компанію у фіналі, ми будемо знати вже зовсім скоро. Готується до свого початку і футзальний сезон на Волині. Останні передсезонні змагання, потужний турнір «Агромат Кап», за традицією зібрали 8 колективів з Луцька, Рівного, Києва та Львова. Після групового етапу команди розбили на вищу та першу лігу. У першій лізі достойно змагався колектив Луцького агромату, однак за головний приз свого дивізіону програв боротьбу досвідченим суперникам із Куражу 2-4. А от у вищій лізі матчі за третю сходинку успіх святкували футзалісти Луцького «Динамо», які перемогли Рівне «Стандарт» з рахунком 3-1. Найцікавішою боротьбою запам'ятався фінал змагань, де столичний агромат поступився у битві за головний приз турніру львівській команді «Галицька Здоба» 1-2. А вже цими вихідними відбудуться перші баталії обласного чемпіонату з футзалу, тож ми у нашій програмі будемо інформувати про найцікавіші події наших футзальних змагань. Під знаком дербі минув останній вікенд для баскетболістів Старого Луцька. Нашу команду чекало серйозне та принципове протистояння із баскетболістами Рівного, а дербі через віднесення сусіднього обласного центру до червоної зони перенесли до Луцька. Утім, рідні стіни підопічним Володимира Журжія, на жаль, не допомогли. Дивимося сюжет Ольги Яцюк. Цими вихідними на майданчику спорткомплексу Волинського національного університету імені Лесі Українки зустрілись дві потужні баскетбольні команди Старого Луцька та Рівного, які вже мали по 4 перемоги зі старту чемпіонату України. Це протистояння третій рік поспіль є окрасою вищої ліги, і поєдинки Луцьк-Рівне завжди напружені. Попередньо матчі мали відбутись у Рівному, проте через карантинні обмеження їх перенесли до Луцька. Перша атака Старого Луцька завершилась влучним попаданням Владислава Онгоряна, проте рівняни швидко перейшли в наступ і до кінця першої чверті лідирували зі значною перевагою. Докорінно змінився хід гри у другій чверті, яка стала найбільш результативною для лучан та підігріла позитивними емоціями вболівальників. За 3 хвилини Старий Луцький університет додав до свого активу 9 очок, зрівнявши рахунок та до кінця чверті вийшов вперед.
Після перерви гості з Рівного помітно активізувались. Хід гри повторив сюжет першої чверті. 13 очок приніс команді Євген Коров'яков, що дало можливість їм знову бути попереду. Ігри першого дня нагадували гойдалку, де перемогу в кожній чверті матчу почергово перетягували на себе команди. А впродовж останньої 10 хвилинки боротьба велась на рівних, очко в очко, і завершили з однаковим рахунком 73-73. І лише овертайм визначив переможця, якими і стали баскетболісти з Рівного. Гра з Луцьком завжди в нас проходить, скажімо так, під такий шквал емоцій. От, кожна з команд хоче виграти, боремося і стараємося, кожна команда старається показати найкращий результат, бо це, як вже багато років підряд, говорить волинське дербі. Мені завжди Луцьк подобався, я завжди приїздив сюди з задоволенням, маю всіх друзів, можна сказати, вся команда Старого Луцька, це всі друзі, ми поза майданчиком спілкуємось, підтримуємо спілкування, коли вже на майданчику, тому вже, ми маємо вже якби суперничати, але поза майданчиком так, ми спілкуємось, з задоволенням приїжджаю в Луцьк, мені подобається. Я починав з Луцька, скажімо так, стартував у вищій лізі, тому я люблю Луцьк, приїжджаю сюди з задоволенням грати. Боротьба сильних суперників, лідерів групи справді заслуговувала на повагу та захоплення. На останніх хвилинах матчу по-особливому відчувалось емоційне та фізичне напруження серед гравців обох команд. Проте більш результативними були атаки у рівнян, і 8 очок відділили їх від господарів. Дуже ми старалися, підходили до цієї гри, але тим не менш чомусь припускалися, дуже багато грубих помилок зробили. І через це Рівне їх дуже вдало використовували, у всіх моментах вони вижимали максимум. Трошки було легше через те, що отримав дискваліфікуючий фол Калашніков. Ми вже, можливо, через це трошки підрозслабилися тим, що мінус один хороший задній гравець. І, можливо, десь вже повірили в те, що перемога в кармані, і поплатилися за це. У недільному матчі знову домінували рівняни. Відчувалось бажання господарів відігратись за вчорашню поразку. Проте потужні атаки завершувались фолами на користь суперників. А поспішність негативно відображалась на попадання до кошика. Другу чверть Старий Луцьк розпочав із 10-очкового відставання. Та ближче до середини гри їм вдалося не лише зрівняти рахунок, а й вийти вперед завдяки зусиллям Унгуряна, Фечука, Дейни разом з результативними підбираннями Юрченка. Проте така перевага тривала недовго. І, мабуть, більша майстерність в атаках та точність влучань знову вивела гостей вперед, які впродовж двох останніх чвертей матчу лідирували. Зокрема, яскраво відзначились Коров'яков, Калашніков та Шепелев. І як лучани не старались, однак переломити хід гри на свою користь їм не вдалося. Дві поразки, це ми не повинні так вдома грати, треба більше віддаватися. Сьогодні по грі я подивився по статистиці, ми дуже погано середні кітки виконували. Триочкові також ми повністю програли процентному відношенні. Підбір виграли, але от за счет цього, що багато мазали ми триочкові і двоочкові кітки, склалась так гра, що ми програли. Якщо перший день протистояння було рівносильне, то у другій відчувалась перевага гостей. Особливо в техніці кітків, які в більшості були результативні, на відміну від виконання штрафних лучан. Тому друга перемога уже з більшим відривом 76-65 дісталась підопічним Михайла Переверзія. Що вчора, що сьогодні, ми виграли, мабуть, за счет правильної організації защити в тих моментах, коли ми все отрабатували і говорили на що вчора, що сьогодні ми виграли, напевне, за рахунок правильної організації захисту в тих моментах, де ми все відпрацювали і уточнювали, що нам потрібно робити з гравцями суперника. І коли хлопці виконували це все, то ми мали перевагу. Але коли збивалися через незрозумілі дії, як індивідуальні, так і технічні, так зразу суперник виходив вперед. А суперник дуже сильний. Особливо в цьому році, я вважаю, Луцьк є фаворитом вищої ліги. Можливо, через відсутність головного тренера, можливо, через ще якісь причини хлопці не дограли. Але ми бачили, вчора все вирішувалось на останніх секундах. І якщо б Федчук не наступив на лінію, ми б програли одне очко. Також, забуваючи штрафні, не було б цієї ситуації. Сьогодні дякую своїм хлопцям. Було дуже важко. Федчук на лінію, ми б проіграли одну очку. Були качелі, забіження штрафні останні, не було б цієї ситуації. Сьогодні благодарен дуже своїм ребятам, тому що було дуже тяжело. Незначна різниця рахунку підтвердила гру рівносильних команд, які всіма силами боролись за перемогу. А величезна емоційна підтримка наших вболівальників спонукала до активних дій. Ділиться враженням Андрій Калашніков, один з найактивніших гравців команди Рівне.
Я дякую всім вболівальникам баскетбольного клубу «Рівне», які активно нас підтримують, незважаючи на карантин. Взагалі, я такої підтримки за всю свою кар'єру, як тут, ніколи не відчував. Я вважаю, що це один із тих чинників, який нас надихає. Тому така справа. Щодо гри, то команда «Луцьк» дуже хороша команда, бойова команда. Вони грають дуже агресивно в захисті, так і в нападі, борються в нападі і в захисті на підборі. І ми їм віддаємо, скажімо так, чини. Але ми змогли, скажімо так, переламати хід гри, десь виконали тактичну настанову тренера, і це призвело до результатів. Звичайно, лучанам прикро за домашню поразку, але ці ігри показали кожній команді їх сильні і слабкі сторони, аби зробити висновок для чергових матчів чемпіонату, які відбудуться через 2 тижні. Насиченим останній тиждень був і для нашого волинського колоса. Серед тижня тут пригадували довгу 70-річну історію закладу та вітали ветеранів, тих людей, які багато років віддали установі. А вже вихідними там відбувався турнір Миколи Григоровича Авраменка із важкої атлетики. На обох цікавезних подіях перебувала моя колега Анна Романчук. У спортивну організацію «Колос» входить чимало людей, які є фанатами спорту. Саме вони вже 70 років займаються його розвитком на Волині. Спортсмени, якими опікувався «Колос», здобували успіхи на спортивній арені ще за радянських часів. А зараз усі вони – ветерани великого спорту. І громадська організація вже не має такої сили, як колись. Однак цей день потрібно відзначати та розповідати про досягнення волинських спортсменів. 70 років «Колосу». Я майже ровесник. Трошки не вистачає, я майже ровесник. З шкільного віку у школі я вперше одів трико з емблемою «Колос». Дух колосовця панував завжди. Це дух переможця і дух колективізму. Оце були основні такі риси «Колоса». «Колос» став стартом для багатьох відомих волинських спортсменів, кожен з яких у свій час прославляли волинський край. А вікно в Європу всім волинянам відкрив майстер спорту міжнародного класу з важкої атлетики Володимир Гарбар. Третє місце тоді ми зайняли як збірна. Моє особисте 6-е місце. Це чемпіонат Європи в столиці Болгарії, Софії був. Важкоатлети – це спортсмени, які мають сильний характер та силу духу. Ще 70 років тому люди, які розпочинали розбудовувати цей вид спорту на Волині, заклали фундамент для майбутніх спортсменів. Зокрема, головним завданням було розвивати школу важкої атлетики на Волині. Заслужений тренер України Микола Авраменко пригадує, як їздили по селах та районах і відкривали спортивні секції, і набирали кращих дітей на важку атлетику в Луцьк. Навіть перший майстер спорту з важкої атлетики, з Волині, Андрій Лаврентійович Фесик з Любешівського району, з села. Так що важка атлетика, самі сильні люди, будемо так говорити, в основному були на селі. Тому що діти з раннього дитинства приучалися до праці, а праця давала, якщо вже направлена в руслі важкої атлетики, там чи боротьби, чи легкої атлетики, давали результати. Анатолій Кліш очолював громадську організацію «Колос» протягом 37 років, а зараз вже пішов на пенсію. Пригадує той час, коли працювали із спортсменами, які виросли в селі. Каже, за цей час зроблено багато. Підготували 4 олімпійці та сотню майстрів спорту України міжнародного класу. Ми гордимося великими досягненнями наших сільських спортсменів на міжнародних всеукраїнських змаганнях самого високого гатунку. Я гордий тим, що в нас в товаристві працюють і працювали такі відомі люди, як Тарас Юхимович Шевченко, Володимир Михайлович Левчук, Микола Григорович Авраменко, Федір Іванович Семенюк, Василь Прохорук, Степан Юхимович Борисюк. І дуже-дуже багато їх можна називати. Одним із спортсменів, які прославляли Волині, заслужений тренер України з легкої атлетики Роман Карпюк. Нині він очолює Національний олімпійський комітет у Волинській області. Розповідає, що спортсмени, якими опікувався «Колос», кожен у свій час представляли збірну Радянського Союзу та збірну України. Розвивали бажання у інших дітей з села займатися спортом і показувати, що можна здобувати призові місця не лише в Україні, а й на міжнародних змаганнях, якщо наполегливо тренуватись та йти далі до своєї мети.
В кожному районному центрі, в кожному селі раніше працювали спеціалісти з фізичної культури і спорту, які були інструкторами спортивного товариства «Колос». І вони якраз давали таку, прививали любов дітям до спорту разом з вчителями фізичної культури, розвивали спорт, і потім вже спортсмени, ті, які йшли далі, ставали і майстрами спорту міжнародного класу. Нині ситуація з розвитком спорту на селі непроста. Головною проблемою є те, що не вистачає матеріально-технічної бази та фінансування. Та й дітям немає де тренуватися. Тож, на думку Романа Карпюка, щоб відродити великий спорт у віддалених волинських селах, потрібно у кожній громаді побудувати спортивну школу, аби діти мали можливість займатися спортом, а в майбутньому прославляти Волинь на рейтингових змаганнях. Бо ж нині молоде покоління професійних спортсменів є достойною заміною ветеранам великого спорту. Це олімпійці, які брали участь в 31-х літніх олімпійських іграх в Рио-де-Жанейро. Це Ірина Клемець, Іван Банзерук, Тетяна Коп, Ірина Клемець, Юрій Вандюк, Надія Боровська, Олена Собчук. І вже вони, ймовірно, поїдуть на Олімпійські ігри в Токіо 2021 представляти честь Волині. Після того, як зможуть підтвердити свою кваліфікацію, бо ж через карантин змагання перенесли. Турнір з важкої атлетики на призи заслуженого тренера України Миколи Авраменка проходить вже вдев'яте у спортивній школі «Колос». Однак сьогодні змагання відбуваються по-особливому у гарних, комфортних умовах. Адже тут зробили капітальний ремонт залу, а також замінили вікна, придбали новий спортивний інвентар, а головне – розділили зону для розминки важкоатлетів з виступами на помості, які оцінюють судді. Чимало спортсменів сьогодні вийшли на помост підіймати штангу. Бо ж традиційно цей турнір є підготовкою до чемпіонату України з важкої атлетики. Заслужений тренер України Микола Авраменко мріє бачити своїх учнів чемпіонами на найкращих помостах світу. Пригадує, як його вихованець Юрій Лавренюк вперше став чемпіоном. І ви, щоб з гордістю принесли цей прапор жовто-блакитний, прапор України по всьому світу. Я вперше, Юрій Лавренюк, став у 2001 році в Салоніках чемпіоном світу. І мені дуже приємно було чути ту музику, гімн нашої держави, і произвольно в мене текли сльози. Так що давайте, щоб частіше сльози радості протікали за ваші успіхи, за ваші успіхи і за ваші прекрасні виступи. На шляху спортсмена-важкоатлета трапляється чимало перешкод. Тому, коли готується до виступу, важливо все – емоції, слова, думки та підтримка тренера. Не завжди, коли спортсмен виходить на помост, вдається з першої спроби підійняти штангу. Однак сила духу допомагає робити спробу за спробою і перемагати страх, біль та втому. Юний важкоатлет Матвій Бонюк на камеру говорить неохоче, однак про нього є що розповісти. Спортсмену лише 13, а на турнірі він вже підняв вагу 65 кілограм. Хоча займається важкою атлетикою лише рік. Відчуваю те, що мені подобається, що я піднімаю. Можна правильно настроїтися. А хто тебе правильно налаштувався? Мій тренер. На турнірі ми зустріли ще одну вихованку Миколи Авраменка, яка завдяки підтримці та правильним настановам свого тренера здобула звання майстра спорту України. Це Яна Вінцюк. Він дуже хороша людина, дуже надійна, дуже допомагає і всіх завжди підтримує. Це найкращий тренер. За свою тренерську кар'єру Микола Авраменко виховав не одне покоління спортсменів, в тому числі і свого сина, який перейняв його справу. А вже 15-16 листопада у спортивній школі «Колос» вперше в оновленому залі відбудеться чемпіонат України з важкої атлетики. Однак за однієї умови, якщо ситуація в області з коронавірусом буде стабільною. Триває наша програма «Все про спорт». Сьогодні ми будемо спілкуватися з одним із героїв наших попередніх сюжетів. В нас минулого тижня було таке свято спортивне, як День тренера. Тому сьогодні до студії ми запросили заслуженого тренера України, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Миколу Авраменка. Микола Григорович, вітаємо у нас в студії, з вами завжди здоров'я. Так, всім цікаво поспілкуватися. І сьогодні, я сподіваюся, що також і для вас, і для глядачів так само все в нас вийде. Ну, от скажіть, день тренера вже який був у вашій кар'єрі? Дім, в мене вже на Волині, я працюю тренером 47 років і 5 місяців. Всього на всього.
Всього-навсього. Ну, от скажіть, 47 років, тобто ви в дуже молодому віці ставали тренером, виходить. І от пам'ятаєте той момент, коли вже от ви зрозуміли, що от я буду займатися, виховувати когось, тренувати і так далі? І в 1998 році начальник нашого неуправління, тоді було спорткомітету, Станіслав Кирилович Рубчів і заступник його Валера Дорофєєв, царство небесне, підійшли і сказали: «Коля, все, ти старший тренер Волинської області і давай готов». І ми тоді поїхали в Севастополь, на Сапун-горі виступали, і тоді зайняли ми 21 місце. І більше ми до цих результатів не верталися, я маю на увазі низьких. Були ми 5-6 разів чемпіонами в команді і 5 разів виігрували Кубок України. А так, ну, як я говорю, завжди то взльот, то посадка. Да? Трошки нас оті пару років було зниження результату, але вже в цьому році діти, особливо діти до 13 років, ми маємо 7 чемпіонів і 2 призера. От, значить, ще до 15 років буде чемпіонат в Луцьку 15 листопада і чемпіонат дорослий України. От, маємо хорошу команду і до 23 років ще має бути. Ну, в зв'язку з цими коронавірусами, то нам трошки, якби, ну, змістили ті змагання. От, а так, врешті-решт, ми маємо дуже хорошу, вже молодую, юнь. От. Були такі життєві моменти, що це 2003 рік. Ми так, тоді я ще був старшим тренером збірної команди України, і ми так дуже мощно виступали на юніорських чемпіонатах світу і Європи. Такий спортсмен мій, як наш, бо він починав в Колі Миронюка, як Юра Лавренюк, двічі виігрував світ, встановив 5 світових рекордів, які, а сума була результату, він міг бути субідно, ну, в тройку, будемо так казати, а не то виіграти Олімпійські ігри. Ну, так життя склалося, що він, ну, влюбився і закинув, жінка не дозволила, бо положення було. От. От за цей період часу виховав 6 майстрів спорту міжнародного класу. Всі 6 були рекордсменами України, дуже приємно. І що я хочу сказати, з них один Надя Миронюк, заслужений майстер спорту. Так що такі в нас це саме. А майстрів спорту, ну от, я так попередніх підрахунках 44. От. Всього-навсього. Так життя складається, що крім зала і сім'ї, ну, більше нічого не бачу, будемо так казати. Ну, власне, ось це і є особливість роботи тренерів. І дійсно, от я як задумувався, навіть от в день тренера і перед тим задумувався, от здається, що там футболісти там, чи спортсмени в будь-якому виді спорту, чи журналісти, чи вболівальники, вони витрачають дуже багато часу на спорт. Однак вони і близько не витрачають стільки часу, як тренер. Чи, скажіть, не було такого моменту, можливо, в тренерській кар'єрі, що от так здавалося, от треба десь, можливо, чи відпочити вже, чи ще щось, ну, от якоїсь перерви, щоб хотілося? Ну, я не знаю, як от наркомани, а тренери – це свого роду наркомани. Бо по-другому без цього не можна жити. Я знаю, так з сім'єю десь на пару днів уїдеш – все. На другий день вже тягне в зал, от, на третій вже приходиш до них, до дітей, до спортсменів. І давайте будемо, бо ми маємо якісь плани собі намітили перспективні, що ми маємо піднімати там. І все, працюємо. От. Що найголовніше для вас, як для тренера, от коли ви займаєтеся спортсменом, що найголовніше ви хочете дати вашому підопічному, вашому вихованцю чи вихованці?
Що головніше, це саме головне, це стати людиною, і хорошою людиною, вихованою людиною. Друге, це психологію, щоб міцний, я кажу, щоб мав український гонор. От, з гордістю підходив, захищав цю не тільки Волинь, а й державу Україна. От, бо мені так в житті повезло, що я знаю перший раз в 2001 році в Салоніках Юра стає чемпіоном світу, світові рекорди встановлює. І слухаєш цей гімн держави нашої. І в мене произвольно котилися сльози. Ти знаєш, що це для цієї держави вже щось зробив. А другий раз сідали, бо дуже важко в Борисполі сідали, Боже, я впав на землю. Думаю, ну чого ж так посадили? Єлі посадили той літак, став, сів на ту землю. Боже, ми ж тобі зробили, щось зробили для тебе, Україна наша. От. Ну і от по поводу психології і характеру. Чуть-чуть так в екскурс війду. Це був 2003 рік, в Валенсії чемпіонат Європи. Ну і ми виїжджаємо, з Волині виступав Віталік, Волков був третій, а от Колю Гордійчука, наші ці, не буду поганим словом називати, державні тренера, заявляють його замість 105 кілограм, заявляють 94, а в нас 6 кілограм і 800 грам, значить, лишнього. О, треба ганяти в 94, бо президент Європейської Федерації сказав, що ні, тільки ваговій категорії 94. Я Колі питаю, кажу, що будемо робити? Каже, що будемо? Ганяти будемо. От ми за 48 годин зігнали і показали кращий результат і стали чемпіонами Європи. Хоч керівництво Київське навіть нас не привітало. Ну, так буває. Так, ви працюєте і так само і працювали як з дорослими спортсменами, так і з наймолодшими. Коли дитина, хлопчик чи дівчинка починає свої заняття, от візьмемо важку атлетику, що для вас от головніше, щоб мені було? Талант чи таке нестримне бажання вчитися і тренуватися? Господь Бог дарить талант, а вже тренера і талант, і завдання – це зробити високо роботоспособного, щоб він полюбив роботу. Якщо буде спортсмен переносити великі нагрузки, значить, з нього будуть результати. Лінивих в нас важких атлетів немає. Ну, не було такого, що от ви дивитесь там на людину на, там, чи на дитину і одразу кажете, ні, з нього нічого не вийде. Такого немає, правильно? У мене, Дім, за 47 з гаком років я з зала не вигнав ні однієї людини. Якщо він прийшов в зал, значить, якщо його задача не піднімати вже великі кілограми, не ставати там світовим чи європейським рівнем, то хоча б бути здоровим. Наша нація повинна бути здоровою. Ще я кажу, богатирською. Ну от, скажіть, було у вас таке, ну в кар'єрі, я думаю, що не раз, напевно, було, от я всіх тренерів розпитую, було таке, що от, що десь, можливо, спортсмена прямо на змаганнях якісь там, можливо, там, психоз, стрес, щось таке, і от прямо-прямо перед тим підходом і доводилось його якось там мотивувати, ну як це так, ти ж більш зараз вже там рвати і так далі. Та це особливо на таких великих змаганнях Європа, світ, бо в мене і три чоловіка учасники було Олімпійських ігор. От, от Юрій, я казав, психологічно. Юрчик, ти любиш рибу ловити? От представ собі камиш, тиха погода, легенький-легенький вітерець подуває, а ти закинув удочку, чекаєш кльова. Пішов, приходить, кажу, що там? Григорич, я чуть не заснув. О, значить, що? Стрес знятий. А тепер можна братися за гриф і піднімати железяку. От. І ще, от вспоминає, в мене тоді
ці солодники, якби не було, це перший чемпіонат світу. Ні, вже другий був. Був в Прагі, був перший, а це вже другий чемпіонат світу. І в нас там 500 чи 600 грам лишньої, ну і треба в баньку сходити, приходимо. Вомен! А вомен сауна. От кажу, заходимо, Юра, що там нам два заходіка дають? І приходить Урутія така, олімпійська чемпіонка в тяжі, негритовська. Приходить, каже, показує, що Україна, що вумен. Кажу, я все бачу і знаю. Вона глянула Україна, а потім вже на другий день, як Юра виступив, то вона вже жме руку і каже, о, Україна, Україна. Ну, от так от виходить, що якби трошки да, прославили державу нашу. Якщо навпаки ситуацію взяти, буває таке, що спортсмени там, особливо ті, які хочуть досягати якихось вже дуже високих результатів, що вони от там відпрацювали тренування і все одно саморозвиваються, ще там декілька підходів роблять. Бувало таке, що от ви казали спортсмену, ні, все, тобі вже достатньо, там, а він все одно робив і ще й, можливо, навіть був правий, що ще займався. Тихаря підходили і тренувалися, і тренувалися, і тренувалися. Ну, таке часто буває, особливо в тих, що хочуть дуже хороші кілограми підняти. Ну, великими спортсменами бути. Зараз от така теж знов пліада пішла спортсменів, що от давай, в зала не хочуть виходити, давай, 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 давай. От. Нас хорошо було колись, ми 10 років співпрацювали з Василем Андрійовичем Стовіром. Мали харчування, мали медикаменти. От. Ну і це в Гавіжу він поїхав в Чехії, в Словаччині, вірніше, Моравія. І приїхав з Юрою Пирожком на чемпіонат, каже, глянув. Юра якраз світовий піднімав, виграв був. Каже, я смотрю вліво, USA. Там Індія, там це. І всі кричать Юра, Юра, Юра. Ото каже радість. Не то, що в футболі. Каже, всі заодно, всі до другого. Тут всі заодно. От. Я би от навіть сьогодні хотів би дуже щиро подякувати Василю Андрійовичу, щоб нам такого мецената. От. І вже на сьогоднішній день те, що ми маємо, то ми мали б дуже хорошу важку атлетику. Одну із лучших в Україні. Ну, от, власне, я все-таки повертаюся. Я розумію, що нашим тренерам потрібно бути ще й свого роду менеджерами, свого роду і педагогами, і, можна сказати, там, директорами, тому що, окрім безпосередньої роботи там, з молоддю талановитою, зі спортсменами потрібно вирішувати багато таких питань по інфраструктурі, тому що, ну, скажімо так, своє треба в нашому спорті вигризати. І умови для спортсменів, для їх занять, для змагань і так далі. Однак, все-таки повернемося саме до тренерської діяльності. От, у вас важка атлетика, це дуже такий специфічний вид спорту. Там все досягається от буквально такими надзусиллями, не 100%, а 150%. Людина, можливо, на своєму там олімпійському фінальному підході все з себе там витискає. Однак це разом з тим і дуже травматично. Можна легко там щось порвати, розірвати, травмуватися і так далі. От, і вам доводиться навіть, крім цього менеджерства, тренерства, бути і своєрідним лікарем, щоб стежити за тим, так. Відчути цей момент, щоб вони там не травмувалися, щоб вони не взяли десь там сьогодні там 100, а завтра 150. Потрібно там поступово. От у вас багато таких випадків було, що треба дивитися і треба стримувати спортсмена? Ні-ні-ні, ти сьогодні ще поки що за такою програмою йдеш. Це постійно. Вони ж підняв, як ми говоримо, в кураже. І давай йому, скільки нагрузився, як говориться. А тут треба от якраз цю золоту серединку мати і знати, що от. На сьогодні він настільки-то готовий. Ну, це така тренерська специфіка, треба бачити і відчувати. Навіть по руці тому ривку чи поштовху, скільки може дитина на сьогоднішній день підняти. От. Ну, і ми ходимо, маємо в «Динамо»
баню по суботах. Ще зараз от трошки цей коронавірус пройде, щоб ми в ліцеї, дякуючи Павлу Зіновичу, він такий, ну, на одиницях. Я не в плані тому, що Андрій мій син, але він і коло зробив, і в Жидичині допоміг, і в Рокинях, і в тому ж самому Камінь-Каширську допомогли. Сьогодні ми маємо, ну, от принаймні 5 хороших залів, да? Важкої атлетики. А то ж був підвал, чи в домі в Серов Божий, я як пам'ятаю, затопить ту грубку, повна диму. От. І ходили, тренувалися. І багато дуже ходило. От. То хоч ми хоч такі маємо умови. А вже от ми ходили і в цьому в ліцеї плавати. Ну, зараз закінчиться ці, я думаю, що ж недовго. Поламають ті роги, коронавірус той. І будемо нормально будемо готуватися і розвиватися. От. А такі фанати, я кажу, як Андрій, як Павло Зінович, Боснюк. Це ж люди, які працюють. І багато вже інших. Я дивлюсь, і Спартак вже почали відремонтовувати. Тому що діти вже сьогодні в телевізору і в цьому в телефоні вони вже бачать, хто, де і як займається. А вже то, цих два спорткомплекси такі придвинуті трошки до євростандартів. Маємо, каже, те, що маємо. Маємо вже сьогодні, хорошо робиться, хороша база. От. І в Луцьку, і в районах. От. Ну, хотів би побажати тим, що хто буде далі піклуватися спортом, ще більше уділяти уваги, тому що Волинь – специфічна область. Колись ми в Камутіні виступаємо і так от приближаємося, от-от-от там в ривку чи в толчку медальку завоюємо. Віталік Рошуор з Києва каже до мене, Микола Григорович, а коли ж то ми вже круглі медалі получимо, ну, золоті, там ривок, толчок і сума. От, кажу, завтра. А чого завтра? Кажу, бо завтра волиндієць. Коля Гордійчук виступає. Коля виступає, стає чемпіоном світу. От. І він каже, Микола Григорович, ну не обіржайся, каже, а хто ж такі волиндієці? Кажу, це ті самі українці, тільки дикі з Волині. Начав сміятися, каже. От. Тепер, каже, зрозуміло. Так що волиндійці та такий сам, ті самі українці, які дуже люблять багато трудитися і мають те, що мені дуже подобається, український гонор. Виступає і до кінця виступає. Козирно. Ну, козирно, ну, повинен. Ну от, ну і наостанок, от коротесенько розкажіть, ви казали, що 15 листопада в нас планується змагання. Це так, в Луцьку. Що так. Це будуть за змагання? Що це буде? Це буде чемпіонат України до 15 років. Дівчата і хлопці. От. А далі 23-го, ну так планується, якщо зони ті ми не поміняємо. І 23-го в Хмельницьку має бути дорослий вже чемпіонат України. В нас там і до 23 років. У нас там такі вже є багато представників. Ну, принаймні, чоловічу команду вже ми маємо. І чоловічу команду маємо на 23 роки. Жіноча трошки в нас якби ослабилася. От. Але нічого. Рік-два і буде все добре. Дім. Я в це вірю, тому що, ну, якби не було, 5 дівчинок з Камінь-Каширська, да, стали чемпіонками України. І одна з них і ми 7 тут рекордів України встановили. Так, так, так. От ми якраз згадували в нас в програмі в одному з нещодавніх випусків, десь приблизно, може менше, може десь місяць тому ці змагання були, і дійсно в нас дівчинка Волгограді, там декілька разів там перебивала національний рекорд в своїй ваговій категорії.
з чим ми так само вітаємо наших спортсменів. Микола Григоровичу, дуже дякую вам. От завжди мало часу для цікавого спілкування в нашій програмі. На жаль, зараз він також трошки завершується в нас. Я дуже дякую, що ви завітали. Дякую. Я ще раз вас вітаю з Днем тренера, який в нас був. Ну і бажаю побільше талановитих вихованців, побільше вам терпіння, наснаги, міцного здоров'я, щоб вам вдавалося всьому, весь свій досвід передавати цим спортсменам, а їм вдавалося здобувати для України і для Волинської області так само, для Луцька медалі самого-самого вищого гатунку. Дякую, Дім. Так, ну і для наших глядачів так само от побажання на цей тиждень. Будьте готовими до того, що, можливо, десь життя якісь труднощі вам підсовує вашу діяльність, вашу роботу, ваше повсякденне життя. Однак, як важкоатлети, вам потрібно буде зробити цей ривок, цей поштовх і здобути свої життєві успіхи. Ну, а наступний випуск програми «Все про спорт» так само буде на каналі «Аверс» наступного понеділка о 20:15. І сьогодні для вас в студії працював я, Дмитро Кузнєцов. Будьте переможцями, на все добре і нехай щастить!